Багато політологів, багато аналітиків передрікали цій істоті політичну смерть ще в 2004 році. Пам'ятаєте, було це, да? І кілька разів ця істота вилазила із політичної труни. Про що це свідчить? Це свідчить про те, що одноклітинні організми примітивні, вони дуже стійкі до різних подразнень. Вони стійкі також до високої температури. Цього разу був надзвичайно високий градус, ми зробили цьому організму. Але цього видно, виявилося мало. Мабуть, тиждень високої температури виявився все ж таки замалим. Мабуть, цей одноклітинний примітивний організм потребує довшого кипіння, довшого проміжку. І тому не час для розчарувань і не час для похнюплення. Свого часу, хто добре знає історію, більш ніж 300 років тому назад, українська армія потерпіла дуже болючу поразку під Берестечком. І був розпач, і була зневіра. І українська армія втратила ватажка, якого союзники взяли такий почесний полон. І українське військо було затиснуте до болота. Але громада вибрала нових ватажків, які вивели основну частину війська із цієї пастки. І зібралися нові полки, які зупинили ворога. І через рік буквально була славетна перемога під Батогом, які сучасники прирівняли із перемогою Ганнібала над римською армією під Канами. Тому, шановні мої, тижня стояння на майданах мало. Наші предки боролися роками і переживали і Сибіри, і Соловки, і набагато страшніші муки. А нам треба всього лиш стояти. Ви згодні зі мною? Тому давайте відкидайте весь сумнів із своїх сердець, викидайте на смітник. Звертаємося до Бога, щоб дав нам терпіння, дав нам наснаги, сили. Оскільки, як в народі говорять, що Христос терпів і нам велів.